Черкаський планетарій – заклад, який міг би стати родзинкою міста. Історична пам'ятка позаминулого століття поступово перетворюється на руїни. Ми спробували розібратися, чому. Поспілкуватися і отримати відповіді на питання від керівника планетарію нам не вдалося. Він відмовився говорити з журналістами. Тому ми замовляємо лекцію і йдемо спостерігати за зорями, як звичайні відвідувачі. Алло. Доброго дня, це планетарій? Да, доброго дня. Ми хотіли замовити екскурсію на понеділок. Скажіть, будь ласка, це можна? Я так розумію, вартість 360? Так. Да. Ну, прийдете побачити, буде цікаво. А скільки це по часу приблизно? По часу? Ну, десь урок. Десь урок. 5-5 хвилин, так. Перед тим, як ми покажемо планетарій всередині, варто сказати, що він не належить ні до міської, ні до обласної власності. Він знаходиться у приватному володінні товариства з обмеженою відповідальністю «Центр знань». Засновниками «Центру знань» є два неприбуткові підприємства – Черкаська обласна організація Товариства знання України та підприємство «Управління справами Товариства знання України». А от інформації про те, кому належить земля під будівлею планетарію, немає ні в міськраді, ні в обласному геокадастрі. Отже, ми йдемо на екскурсію до планетарію. Зустрічає нас лектор Олександр Дашковський і сам керівник ТОВ «Центр знань» Сергій Полулях. Лектор одразу зізнається, сучасних вистав чекати не варто, адже обладнанню понад півстоліття. Цей планетарій був відкритий 15 серпня 1961 року. Київський планетарій раніше, рік на 6. Тобто йому вже більше 65 років. Так. Тут нема взагалі штатних. Робітників немає. Директори у нас два залишились, тому приїжджаємо. Ну, директор є. Але він не повідає як директор, а товариство знання, що осередка, що тут залишить. Не ходять. Головним чином до нас їдять з інших областей Кіровоградської, Київської і навіть Полтавської. Лектор вимикає світло, і за мить нам починають показувати мультики про зорі. Старий магнітофон раз по раз зажовує плівку з голосом диктора. Тішно заплакав орви, і похмурим плачем розвалися гори. Мультики тривають хвилин 50. По закінченню розпитуємо в керівника Сергія Полуляха, коли ж чекати ремонту. В Києві ось все зробили, закінчують ремонт, а печатка з Києва нам. Цифровою, не цифровою, але обладнання все нове. Передавати будівлю у власність міста у Товаристві знання України наміру не мають. Обіцяють, коли компанія матиме достатньо коштів на ремонт усіх її частин, жодного з приміщень не будуть здавати в оренду стороннім особам. Наразі ж комунальні послуги заклад сплачує саме за рахунок орендаторів. Хоча і їх залишилося небагато. Через занедбаний стан частина приміщень порожні. А що в інших приміщеннях? Там коли здавали в оренду, коли зараз там так запустилося, що де оренду від центру міста. Ну це де? Ні, є, тут не приміщить там дана. А з цього вже все. У 2016 році в будівлі планетарію виявили наркопритон. Восьмеро молодиків орендували частину приміщень, де розпивали алкоголь, вживали амфетамін і коноплю. Правоохоронці його ліквідували, а наркотики вилучили. А ви сюди прибули для чого? Для розпиття алкогольних напитків. Mm-hmm. Ну, звісно, треба обновляти, але це треба гроші. Mm-hmm. Мер міста він згоден, але він хоче тобі взяти планетарію в свої руки. І хочуть. Міський голова Анатолій Бондаренко і справді не проти облагородити планетарій, але міськради не має повноважень будь-яким чином впливати на стан будівлі та її благоустрій. Якщо працівники хочуть, щоб ми посприяли, то треба звернутися до Черкаської обласної ради, яка є власником приміщення, щоб вони передали місту Черкаси, і ми зробимо з планетарія так, як зробили з музичної школи, так, як зробили з будинку трави, так, як робимо зараз з школи мистецтв імені Данила Нарбута і багато-багато, так, як зробили з нашого ЗАГСу, в Палацу одружень. І ми зробимо це приміщення найкращим приміщенням у місті Черкаси. Ми потелефонували до тих, в чиїх руках можливість зробити планетарій найкращим приміщенням у Черкасах. Керівник Всеукраїнської громадської організації
Федерації товариства «Знання України» обіцяє, що ремонт буде. Більше того, його перші результати черкащани зможуть побачити вже незабаром. Я думаю, що в жовтні вже він буде в новому форматі працювати, в жовтні місяці. В жовтні, тобто через місяць? Так. Ну, може трошки більше буде, так. Да. Таким чином, так. Да. Значить, у чому питання? Значить, їм треба закупити зараз абсолютно нову там апаратуру. От, і почнемо з того, що оновимо цей сам там, де планетарій, а потім будемо вже добиратися до всього приміщення. Для порівняння, київський планетарій, який також належить товариству «Знання» і є майже на 10 років старшим за черкаський, щороку відвідує понад 150 тисяч гостей. У його програмі сучасні повнокупольні фільми у форматі 360, відеолекції та студії з природничих наук і космічної творчості. У 2016-му тут встановили найновішу цифрову проекційну систему, яка дозволяє дивитися лекції та фільми на сферичному екрані, який є одним з найбільших в Європі.